сьогодні у програмі. Приватні автоперевізники стомилися чекати від урядовців реальних кроків у вирішенні проблеми монетизації пільг. Україною прокотилася хвиля підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Антонов тут, Антонов там. Літакобудівники звинувачують український Кабмін у можливому зриві міжнародних контрактів підприємства. На міжнародній же арені антонівці розвиваються і вже відкрили офіс у Сполучених Штатах. Про все це більш докладно дивіться далі у проєкті «Транспорт». І з початком нового року Україною прокотилася хвиля подорожчання та змінення правил в автобусних перевезеннях, що здійснюються приватними перевізниками. Найбільш резонансною ця подія стала на Львівщині, де починаючи від 20 січня пенсіонери сплачують за проїзд в автобусах 100% від вартості квитка. Це рішення ухвалили автотранспортні підприємства некомунальної форми власності в зв'язку з погіршенням економічного становища та відсутністю реальних дій з боку влади у вирішенні проблеми монетизації транспортних пільг. Як відомо, безкоштовний проїзд пенсіонерів встановлено не законами України, а постановою Кабміну. Нині в області налічується понад 500 000 пенсіонерів за віком, і компенсації за їх перевезення приватники практично не отримують. У Львівському відділенні Всеукраїнської асоціації автоперевізників відзначають, що інші категорії громадян, які мають право на безкоштовний проїзд відповідно до чинного законодавства, будуть і надалі користуватися маршрутками безкоштовно. Є 7 законів, якими регулюється надання пільг певним категоріям громадян. Серед цих пільг чи категорій громадян, які увійшли в цей блок законів, такої категорії, як пенсіонери, за віком немає. Львівська міська рада не підтримує рішення приватних перевізників щодо запровадження оплати за проїзд у транспорті пенсіонерами. Заступник міського голови Львова Сергій Бабак заявив, що вже написав до управління Укртрансбезпеки листа з проханням вжити відповідних заходів. В той же час і самі чиновники розуміють, що держава, передавши необхідність компенсації пільгових перевезень на місцевий рівень, фактично сама спровокувала подібні дії перевізників. Не може бути такого, що держава, якщо приймає закони, не включає їх, тобто закон вище постанови Кабміна, чи постанова Кабміна діє, але держава має це врегулювати. Друга принципова моя позиція, що якщо держава дає пільги комусь, то має фінансово забезпечити реалізацію цих пільг. Якщо ми говоримо про пенсіонерів, пенсіонери все життя платять взноси, внески в Пенсійний фонд України. Мабуть, звідти і треба давати допомогу пенсіонерам на оплату проїзду. Ви знаєте, що у всьому світі давно вже все придумано. Якщо хтось перед державою має якісь заслуги, ветерани, працівники якихось органів, пенсіонери, держава має дати ці гроші, монетизувати їх, а сам власник цих грошей тоді вирішить, що з ними робити. Також пан Бабак додав, що на маршрутах, котрі обслуговує комунальне автотранспортне підприємство номер 1, жодних змін поки не передбачається. В Одесі ж місцеве населення висловило незадоволення подорожчанням проїзду у місцевих маршрутках. Вартість проїзду збільшилась з 5 гривень відразу до 7. Перевізники обґрунтовуються подорожчанням паливно-мастильних матеріалів. Громадські активісти навіть вийшли із пікетом до мерії, принесли з собою лопати і заявили про готовність копати тунелі для метро, аби не платити більше. Цікаво, що у департаменті транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міськради заявили, що підтримують подібні дії перевізників. Директор департаменту Олександр Ілько заявив, що середня вартість 1 кілометр в Одесі становить 27 копійок, при цьому в Києві – 39, у Харкові – 72 копійки, а у Дніпрі – 43. Чиновник також наголосив, що міською владою вже розроблена програма розвитку муніципального транспорту, вартість проїзду у якому залишилась незмінною. Як є слідчі шаги, ми в будь-якому випадку розуміємо, що нужно развивать по-другому маршрутную сеть. Мы будем приобретать новые троллейбусы, мы будем изготавливать новые трамваи. Мы запускаем в 2018 году новый маршрут «Север-Юг». Мы будем корректировать маршрутную сеть для того, чтобы все-таки муниципальный транспорт был более доступный, более комфортный. И он был основным видом транспорта, а маршрутные автобусы были вспомогательны. Понятно, что это нельзя решить за один день. И могу сразу сказать, что проблема
стоимости проезда – это проблематика не только Одессы, но и других больших городов. А ось у Тернополі вирішили спробувати зіграти на випередження. І посеред січня заявили, що розривають договори з приватними перевізниками, які не дають послуги з перевезення пасажирів маршрутками та не виконують умов договору. Припинення угод вже діє із 1 лютого. В зв'язку з тим, що вони не виконали і не виконують умов договорів і умови конкурсу, а саме це стосується оновлення рухомого складу транспортних засобів, які вони зобов'язані були робити, а не зробили. Вони не виконали умови по придбанню низькополих автобусів, які мали забезпечити на кожному маршруті, а не забезпечили. Вони не виконують, я вже не говорю про постійні з'їзди з маршрутів, недотримання графіків проїзду. Плюс практично максимально ігнорується, саботується робота по реалізації електронного проїзду і оплаті електронними картками, користуючи при цьому підроблені квитки. При цьому тернопільський голова запевнив, що вартість проїзду не зміниться, незважаючи на нещодавні страйки приватних перевізників. Крім того, місто всерйоз замислилось над створенням власного перевізника. Взагалі метою є створення єдиної комунальної транспортної компанії. На сьогоднішній день ведуться активні перемовини з банком. Ми маємо тверде бажання придбати приблизно 40-50 комунальних автобусів, які повністю замінять приватного перевізника, зніме це питання раз і не завжди. Але оскільки це питання декількох місяців, тому тимчасово на цей період будуть наняті інші, хто зможе забезпечити вивезення пасажирів. Поки ж муніципальні транспортні плани лише розробляються, місто все ж пішло на перемовини із приватними перевізниками. В результаті досягнуто домовленості, що з 10-ї години ранку пільговики за наявності картки тернополянина їздитимуть у маршрутках безкоштовно, а до 10-ї години сплачуватимуть на загальних підставах. Не менш напруженою є ситуація і в маленьких містах. Приміром, у Марганці, що на Дніпропетровщині, перевізники підвищили вартість проїзду з 3,5 гривень до 5. Міська рада та населення, звісно ж, подібного рішення аж ніяк не підтримують. Ні виконавчий комітет, ні Марганецька міська рада не приймали рішень щодо підвищення вартості проїзду у автобусах загального користування. Таким чином, перевізники самостійно, без попереднього погодження з виконавчим комітетом Марганецької міської ради, прийняли рішення щодо підвищення тарифу на пасажирське перевезення. Крім того, на даний час рішенням виконавчого комітету Марганецької міської ради вартість проїзду встановлена на рівні 3 гривень 50 копійок. У нас Марганець за полчаса можна обійти. Я розумію, великий город. А що ж тут їхати? 5 гривень. За що? А якщо мені одну остановку проїхати, я теж повинна 5 гривень платити. А як часто ви їздите от в течение дня? От зараз я в даний момент часто їжджу по больницям, по своїм нуждам. А так я рідко їжджу, ну так люди, що часто їздять, на роботу, з роботи. У мене невестка, ребенка в школу, кожен день відвозить, утром і вечором. Зважаючи на те, що перевізники не відгукнулися на заклик зменшити тарифи, міська влада зробила крок у відповідь. І власними силами запустила так званий соціальний маршрут – кільцевий Б. Вартість проїзду у цьому автобусі лише 2 гривні, тобто менше навіть, ніж було у приватників до подорожчання. Інтервал руху – 36 хвилин. Доволі довго, але містяни задоволені. І влада обіцяє збільшення рухомого складу. А ось на Житомирщині пасажири пішли ще далі і вимагають зниження тарифів на перевезення. Жителі передмість Житомира кажуть, перевізники без попередження підвищили тарифи на проїзд і тепер більшість людей або шукають альтернативу, або ж зовсім відмовляються від поїздок у місто. Адже місцевий перевізник підняв ціну відразу на 8,5 гривень. Люди їздять на роботу. Люди їздять з сім'ї, по два, по три чоловіка їздять і на роботу, і на навчання. Це для людей дуже накладно. Хоча б на 4 гривні підняв, хоча б якось на 3. Ну, запитав у людей, як вам краще, що у вас. Ні з ким нічого не сказав і так зразу підняв ціну. Місцевий перевізник, який давно відомий своїм буремним характером та відстоюванням своїх бізнес-прав, також прийшов до облдержадміністрації. І своє право на збільшення тарифу він готовий відстоювати до
останнього. Чи буде підписувати губернатор Ігор Петрович, чи буде підписувати, ми по формулі розрахунки робимо. Піднялось топливо, піднялась зарплата, піднялись шини, піднялись запчастини, піднялось масло. За словами голови Житомирської ОДА Ігоря Гундича, адміністрація перевірила обґрунтованість підвищення ціни на проїзд. І лише після цього відбулась зустріч з перевізниками, де їм були виставлені зустрічні вимоги. Ніхто на мене не надавить, ніхто мене не впросить. Ви чітко це знаєте. Якщо я скажу, що буде так, то буде так, як я скажу. Тому договори будемо розривати на раз-два. Ніхто не поможе вам. Ніхто. Тому, будь ласка, я даю місяць виправити ситуацію ось тими сідушками, з тими машинами. Другий момент. Підняття проїзду. Я розумію, що сьогодні згідно закону ви самі собі там обраховуєте, да, і піднімаєте. Але є певна процедура. Ви про це маєте людей повідомити за 2 тижні. Мало того, я хотів би, щоб ви в обов'язковому порядку, це моя вимога і моє, ну, вимога прохання, скажімо так, да? Ми про це так само маємо знати. Ви так само маєте прийти до нас і показати, чому ви піднімаєте тариф. А не так, сьогодні вивісили об'яву і завтра ви вже поїхали там по 7. Тому що вам так захотілося. Задля більшої демонстрації впливу голова Житомирської ОДА заявив, що штат транспортних контролюючих органів в області повністю сформований. І якщо буде необхідність, то перевірки перевізників здійснюватимуться щодня. Державне підприємство «Антонов» звинувачує Кабінет міністрів на чолі із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом у відсутності підтримки і спробах за будь-яку ціну ускладнити роботу цього найбільшого підприємства вітчизняного авіабудування. Замість того, аби фінансувати запуск серійного виробництва пасажирських літаків, як це було обіцяно ще у 2016 році, Володимир Гройсман і його кабінет міністрів пропонують вилучити значну частину зароблених коштів для вирішення проблем інших підприємств концерну, всупереч поширеній думці керівництва «Укроборонпрому». Відкритий лист президента держпідприємства «Антонов» Олександра Кривоконя. На думку держпідприємства, подібні заходи призведуть до зриву міжнародних домовленостей з виробництва Ан-132D, модернізації Ан-70, а також до зупинки розробки ударного безпілотника «Горлиця», що здійснюється Антоновим за власний кошт. Як відомо, Міністерство економічного розвитку та торгівлі пропонує зобов'язати підприємства з держчасткою направити на виплату дивідендів 75% чистого прибутку за 2017 рік, тоді як норматив, встановлений для розподілу прибутку за 2016 рік, становив 50%. Згідно з проєктом постанови Кабінету міністрів, який МЕРТ оприлюднило у грудні 2017-го на своєму сайті, виняток, як і попереднього року, пропонується зробити для Ощадбанку та ПАТ «Укргідроенерго». Вони мають виплатити до держбюджету дивіденди в розмірі 30% прибутку за 2017-й, а це мінімально допустимий розмір відповідно до закону про управління об'єктами держвласності. Тим не менш, справи у ДП «Антонов» поступово розвиваються. Його підрозділ, авіакомпанія «Авіалінія Антонова», відкрив представництво у Сполучених Штатах Америки у Техасі і вже виконує своє перше замовлення. Літаком Ан-124-100 «Руслан» транспортували чи не найбільший у світі супутник, який нещодавно створила американська компанія Orbital ATK. До цього часу вона спеціалізувалася на менших космічних апаратах. Український авіагігант доставив супутник з Вашингтона до столиці Французької Гвіани. Звідти він відправився на космодром Куру.